Мати військовополоненого Ольга Свинарчук приїхала з райцентру Хмельницький на акцію. Вона чекає повернення з полону сина 28-річного капітана, командира роти групи інженерного забезпечення Олександра Свинарчука. Сьогодні я перший раз приїхала на цю акцію. Легше не може бути, але бачиш, скільки горя в людей. Не можу себе стримати. Мати розповідає, її син після закінчення військової академії 7 років служив на передовій та 9 місяців перебуває в полоні. 12 квітня, коли вони вже бачили, що така ситуація вже безвихідна, вони почали знищувати телефони. І в останній раз він позвонив і сказав, що все вже. А потім було повідомлення, я знаходжуся в Оленівці, зі мною все добре. І в вересні місяці ми отримали записку, в якій було написано всього 3 слова – жив, здоров, все хорошо. Після останнього обміну полонених, каже Ольга, дізналася, що син перебуває на території Росії. Від чоловіка, який з ним перебував в одній камері, що син знаходиться в Брянській області, Новозипківське, СІЗО номер 2. Організаторка акції Леся Стебло каже, до акції доєднуються нові люди з Хмельниччини і не тільки. І я думаю, що їм оцієї комунікації найбільше не вистачає. Вони знаходяться в інформаційному вакуумі. Вони не знають, що з їхніми рідними, де вони знаходяться. Тут важливо, напевно, випрацьовувати якийсь механізм, щоб були регіональні представники, координатори, мінімум в областях, максимум, звичайно, в якихось територіальних громадах, для того, щоб люди могли більше мати інформації про те, куди звернутися. На акцію зброварів приїхала Тетяна, мати військовополоненого азовця Артема. Моєму сину виповнилось 22 роки у полоні вже, тільки він у нас єдиний. Хотів ще з 18 років піти саме в АЗО. 17 травня моя дитина написала перед виходом. У мене все добре, зв'язку довго не буде, але дійсно все добре. Дуже вас люблю. Чекайте. Тетяна каже, ці 9 місяців для неї – найважчий період в житті. Я працюю з психологом, тому що коли я дізналася, що це полон, це для мене дуже важко було. Дуже часто я чую від деяких людей, що якби немає доцільності того, що ми виходимо. Немає доцільності для тих, хто не був у ролі цих родин. І наші зустрічі – це працює як площадка для комунікації, підтримка, психоемоційна підтримка для родин військовополонених. Ну і, звичайно, нагадування людям про те, що війна триває і ціна нашої волі і свободи надто дорога. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.